Привіт! І це передача «Hello Body». Мене звати Юлія Табакли. Я тренерка з сучасної хореографії та стрейчингу. Я обожнюю цей вид спорту, тому що він допомагає мені знайти внутрішній баланс, допомагає укріпити нервову систему. І в цілому я завжди почуваю себе добре. Тож, повторюйте за мною. Потрібно витягнути носочки, вирівняти колінки, потягнутися макушкою вверх. Далі ручками тягнемося уверх. Далі потягнулися назад. Зафіксувалися. Переходимо до розігріву стоп. Крутимо спочатку в одну сторону. Розігріваємо. Далі в іншу сторону. Добре розігріваємо. Добре, фіксуємося за п'яточку. Широко розставляємо ножки. Фіксуємось ручкою біля коліна і робимо пружинку у сторону. Добре, переходимо вверх, витягуємо носочок і ручку. Фіксуємось. Робимо другий. І витягуємось, носочок витягуємо і ручку. Добре, переходимо в складочку. І витягуємося, ниряємо декілька разів. Це дуже корисно для нашої спинки. Добре, переходимо інша ножка. Розігріваємо стопу. Тягнемо носочки, пропружинюємо і витягуємося уверх. Добре, другий раз. І уверх. Добре. І тягнемось у складочку. Стараємося тримати спинку рівно. Якщо не можемо, нічого страшного. Ниряємо. І ще. Добре. Далі фіксуємо ножку біля корпусу. Переходимо на бідро. Витягуємо носочок. Зафіксувались. Присіли. Робимо ще 5 разів. 2. 3. Присіли. Тримаємо спинку рівно. 4. 5. Фіксуємося ручками за п'яточку. Носочок витягну. І присіли. Далі. Ще раз потягнулися у складочку. Намагаємося локтями достати до полу. І витягнемося. Інша ніжка. Витягуємося. Присіли. Витягуємося.
присіли. Витягуємося. Присіли. І ще раз. Витягуємося. Зафіксувалися. Добре. Потягнулися. Ще раз у складочку. Намагаємося локтями достати до полу. Добре. Далі. Ножка в сторону. Зафіксувалися, сіли. Провірили, щоб все було зручно. І потягнулися вперед. Рахуємо до 15. Далі. Розвертаємось і тягнемось вверх. І міняємо. Добре. Міняємо позицію. Носочок витягнули і тягнемося вперед. Рахуємо 15. Три, два, один. Тягнемося вверх. І міняємо позицію. Добре. Для того, щоб розігріти суглоби, нам потрібно робити перекати. Намагаємося затриматися так, щоб максимально у вас був перекат. Далі підняли одну ручку, потім іншу. Далі намагаємося дві ручки відірвати від полу і тримати баланс. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Далі потягнулись у сторону. Зафіксувались. Тягнемося. Колінка також зафіксували. І міняємо. Зафіксувались. Колінка також зафіксували. І далі вперед. Животиком тягнемось до полу. Три, два, один. І відтягуємось. Сідаємо в положення коліна в сторону. І потрібно полетіти. Полетіти. Намагаємося набирати оберти і розігріваємо суглоби. Більш активніше це робимо. Активно, активно, активно. І зафіксували. На цьому наша передача підійшла до кінця. Я бажаю вам гарного дня. Тепер ви можете пити каву і насолоджуватися гарним настроєм. На все добре!